Спростити процес лікування малечі у міській дитячій клінічній лікарні Івано-Франківська відкрили новий процедурний кабінет. Відтепер у діагностично-консультативному відділенні спеціалісти зможуть проводити невеликі хірургічні втручання. Приміщення оснащене усім необхідним, щоб лікарі змогли легко та безпечно виконувати маніпуляції маленьким пацієнтам. Оскільки в нас є прийоми спеціалістів хірургічного профілю, і нам потрібен надзвичайно був цей кабінет для маніпуляцій, які надаються нашими спеціалістами. Це хірургом, урологом, ортопедом, дерматологом. Тобто ми маємо таку можливість зараз в цьому кабінеті проводити необхідні мінімальні хірургічні процедури заради здоров'я наших діток. У переліку процедур – видалення за допомогою спеціального обладнання новоутворів на шкірі, малі урологічні операції у хлопчиків та інші хірургічні маніпуляції. Цей кабінет, каже директорка лікарні Ольга Бойчук, для них був необхідністю. Адже маючи спеціалістів, у лікарні не могли надати необхідної допомоги. Натомість направляли на такі операції до обласного медичного закладу або приватних клінік. Заклад повинен розвиватися не тільки в плані кількості надання послуг, а і якості надання послуг. Тобто я вивчала, куди, за якими послугами звертаються наші пацієнти, котрі відвідували наших безпосередньо спеціалістів. І оскільки у нас вже так якби поліклініка більш-менш укомплектована практично всіма спеціалістами, так і виникла така от історія, що після наших консультацій, наших спеціалістів, пацієнти йдуть в приватні заклади виконувати те чи інше втручання, які вони самі і призначили. Ну і в результаті я зрозуміла, що щоб ми не втрачали пацієнтів, і зрештою, щоб ми могли бути конкурентно здатними на нашому ринку. Спеціальний апарат для кабінету придбано за кошти з міського бюджету. Натомість лікарня за власні гроші зробила у кабінеті ремонт та оснастила усім необхідним. Дуже добре, що наші медичні заклади оновлюються завдяки тому, що гарно працюють медики, і відповідно кошти Національної служби здоров'я України, місто допомагає, і таким чином медицина оновлюється. Ну, тим паче дитяча лікарня, яка сьогодні має велике навантаження, приємно, що з року в рік ми маємо оновлення саме нашої дитячої лікарні, вона стає зовсім іншою. Так, ще роботи попереду багато, але вже багато зроблено з різних джерел. Це і міжнародні кошти, це і кошти громади, і це і кошти Національної служби здоров'я України. Нова амбулаторна хірургічна послуга уже доступна у міській дитячій лікарні. Адже, щоб заклад був конкурентно спроможним, переконані медики, його треба розширювати і відкривати нові процедурні кабінети. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.